Сьогодні у мене ще є отакі просування. У мене вишивається семплер, і я вишила ось цю частину, церквушечку і ось цю частину напису. Але напис я зупинилась вишивати. Чому? Тому що мені попалися чорні ниточки такі, що неможливо їми шити. Вони сухі у вузликах і зовсім, тобто не DMC, не SHS, а якісь інші ниточки. Я не знаю, що це за моточок. Я вирішила трошечки призупинити, поки знайду ще інший моточок чорних ниточок. А так, дивіться, яка краса виходить. Правда ж гарно?